Взагалі почалося все з мрії. Я мріяла стати військовою ще в дитинстві. Мені здавалося, що все-таки військова справа – це дуже важливо. Ще коли навчалася, почалася війна, це все дуже зачіпало. Уже у 2016 році я закінчила медичний коледж. На час, коли я здавала державні екзамени, в мене вже було відношення з військової частини. Навіть не пішла на випускний, тому що я поїхала відразу на полігон. Ідуть численні осколкові поранення внаслідок артилерійських обстрілів. Змінилося. Раніше було, якщо один поранений за декілька місяців, то зараз може їх бути по декілька поранених одночасно. Найбільша кількість поранених – це була 15. Не так давно Надя стала мамой. Ее муж тоже военный. 3 месяца в декрете и назад в бригаду. Сейчас с сыном Надина мама. Вона мене зрозуміла і вона мене підтримала. А решта... Я просто нікому нічого не пояснювала. Надя говорит, на передовой мужчины ее понимают и принимают. Говорит, главное быть профессионалом военного дела. Далі тільки перемога. Повернення наших кордонів, в тому числі і Криму. Це все наша земля, це все рідне.